начальника Кагановського Володимира Володимировича на нападу Подільського судді Києва від 5 липня 2017 року постанова формування судді Романа про залишення без розгляду заяви Кагановського Володимира Володимировича про повернення цивільної бездатності. Секретар доповідає, хто з учасників справи з'явився. Кагановський Володимир Володимирович та його представник адвокат Тарасов Михайло Олександрович. Встановлюється особа учасників. Кагановський Володимир Володимирович. Називайте ваше прізвище, ім'я, по батькові. Кагановський Володимир Володимирович, 24 июня 1958 року. Проживаю в Юнкерах 37 тисяч років. Ви пенсіонер, так? Да. У вас інвалідність. Воєнний пенсіонер, тут я прошу вчитися. Там немає різниці, ми просто встановлюємо, чи ви працюєте, чи ні. Ви пенсіонер, у вас група інвалідності. Вторая група інвалідності, я пенсіонер. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка, адвокат, який представляє інтереси, називайте, будь ласка. Михайло Тарахтово, адвокат. На підставі чого? На підставі договору з третьою особою. Ордереса. Ордер надавали? Так, матеріал. Так, і ордер. Так, в голові у вас укладений згребіт. Так, згребіт з третьою особою. Як? У нас справі нема третьої особи. Я розумію, я кажу, що це... Так, ми вам цей договір, оскільки він підтверджує не ваші не повноваження Кагановського, а ордер ми долучаємо. Тому що на підтвердження повноваження договору надається ордер, виданий на представництво інтересі Кагановського. Склад суду оголошується арбітру. Ви нас поки що не учасники, там є клопотання, так? Так. Якщо ви поки не учасники, то, будь ласка, в зал сідайте, тому що тут тільки працюють учасники процесу. Слухачі у нас у залі. Склад суду оголошується учасникам справи. Справа розглядається колегією в складі суддів. Граді Коловиця Борисів, при секретарі Кіні. У Кагановського, у його адвоката є відводи складу суду секретарів? Ні, ваша честь. Мікрофон чіпати не потрібно, там все чути. Добре. У Кагановського немає, довіряєте суду розглядати? Повністю довіряю. Довіряєте. Процесуальні права адвокату відомі. Роз'яснювали вашому довірителю права? Потрібно йому додатково роз'яснити? 50 секунд. Всі, це достатньо. Відомі права? Повністю достатньо. Права. Давайте я краще вам роз'ясню, щоб ви почули, які ви маєте права в судовому засіданні. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь в судових засіданнях. Брати участь в дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, також свідкам, експертам, спеціалістам, якщо вони беруть участь у справі, подавати заяви про питання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти заяв про питань доводі міркування ще осіб, знайомитись з протоколом судового засідання, запис на фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, оскаржувати судові рішення, установлені законом. Процесуальному порядку. Зрозумілі вам права? Я все понял. Спасибо. Зрозумілі. Так, у нас всі учасники з'явилися. Клопотання письмові подані були через канцелярію. Нам їх сьогодні вранці передали. Так. Перше клопотання про залучення адвоката до участі в справі. Ми вас вже допустили. Є необхідність ще раз його розглядати? Ні, ваша честь. Оскільки ви адвокат, ви надали повноважний документ, за все інше відповідальність несете ви. Ну, з ким ви укладаєте, угоду і таке інше. Зрозуміло, так? Ми вас допустили, встановили вашу особу в якості представника, адвоката, тому це клопотання фактично ми вже вирішили. Клопотання щодо особистої участі забезпечення, так, заявника, він є в судовому засіданні. Так. Кагановський. Це ваше клопотання. То ви його знімаєте? Ні, в кожному случаю. Також є. Ви ж уже є, ваша явка вже забезпечена. Ні, зовсім не скромно. І ще раз повторюю. Подане клопотання, підписане вами, зареєстроване в канцелярії апеляційного суду 19 вересня. Я з цим повністю согласен. Про забезпечення вашої особистої участі. Так, звичайно. Його зараз обговорювати потрібно і вирішувати? Ви вже є в засіданні. Ні, не треба. Ви його знімаєте, так? Так, так. Адвокат, підтвердіть позицію, так? Так, узгоджена позиція. Знімається це клопотання, оскільки особисто присутній в судовому засіданні заявник Кагановський Володимир Володимирович. Спасибо большое, я вас понял. І є ще два клопотання про посвідчення довіреності і допуск представників у справу представника Плеценко Олени Олексіївни і представника Лебідь Віталії Павлівни. Це, я так розумію,
Ви. А самі довіреності де? Ми надали секретарі. Так, довіреність від 29.2018 я Каламурський, Володимир Володимирович, уповноважила від Віталію Павліну. Так, представляти, бути моїм представником у справі щодо поновлення моєї цивільної здатності під час розгляду справи у судах всіх інстанцій. Дійсна довіреність від 29.2020 року. Така ж довіреність на процент. А що це ще таке питання? Прошу на додаток, це Калановський. У моїх клопотаннях 14 вересня 2018 року про посвідчення довіреності судовим рішенням та допуск представника у справу долучити до матеріалів справи поновлені довіреності на представництво, які підписані. Ну, тобто це ці, які надаєте. Тому що попередньо там написано. Володимир Володимирович, вам відомі такі особи, які присутні в залі, Проценко Олена Олексіївна, Лебідь Віталія Павліна, яким ви видали довіреність, підписали від 20 вересня, так розумію, сьогодні, і які вони просять посвідчити суд і допустити їх в якості ваших представників. Ваша честь, абсолютно согласен з цим. Я підтверджую, що вони мої представники. Зрозуміло. Адвокат також просить це клопотання задовольнити? Так, ваша честь, я не заперечую. Колегія судді, вислухавши думку учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила клопотання задовільнити. Допустити до участі в розгляді справи за заявою Калановського Володимира Володимировича в якості його представників Проценко Олену Олексіївну та Лебідь Віталію Павліну, посвідчивши довіреності, підписані особисто Калановським. Оригінали довіреності і долучити їх до матеріалів справи. Сідайте, будь ласка, представники, можете брати участь у справі як представники Калановського. Ваша особа встановлюється на звіт, будь ласка, по черзі. Проценко Олена Олексіївна, зважаю 22.02.93 року. Де працюєте, ким? Працюю юристом комісії Всесвітнього Правління. Зрозуміло, ваша особа встановлена, повноваження перевірені. Другий представник процент. Лебідь Віталія Павліна, 13 липня 1990 рік, місце прописки Полтавського суду в Києві, село Ждани, вулиця Тавера 27А. Працюю юристом Українського суду. Ваші повноваження також перевірені, особа встановлена. Склад суду вам оголошується двом представникам новим. Справа розглядається колеги в складі суддів. Раді Головинця Борисова, ви секретарі Порфінії. Відводи складу суду у вас є? Немає. Юристи, права відомі, зрозумілі? Відомі, зрозумілі. Клопотання у вас є? Немає. У адвоката, не пам'ятаю, запитували, нема клопотання? Немає. Тоді підготовчі дії оголошуються закінченими, доповідається зміст заяви, ухвали суду, доводи скарги. 3 лютого 2017 року Калановський Володимир Володимирович поштою направив до Подільського районного суду міста Києва заяву про поновлення його цивільної здатності, послався на те, що рішення Подільського районного суду міста Києва від 11 вересня 2012 року його було визнано недієздатним. Його опікуном на даний час призначено брата Калановського Ігоря Володимировича, вважаючи на даний час стан здоров'я значно поліпшився, він одужав, цілком усвідомлює значення своїх дій та може керувати ними, його дії носять адекватний характер. Проте домовився проведення йому судового психіатричної експертизи, яка підтвердила зазначений стан його здоров'я, він самостійно не може, так як перебуває у київському психоневрологічному інтернаті. На надіслані ним на адресу опікуна та головного опіки та піклування Подільського району міста Києва державної адміністрації запити відповіді не отримав, а тому змушений звернутися за записком свого права до суду. Ухвалою Подільського районного суду міста Києва 27 лютого 2017 року заяву було повернуто заявнику. Ухвалою апеляційного суду від 12 квітня 2017 року апеляційну скаргу Калановського Володимира Володимировича було задоволено частково. Ухвалою Подільського районного суду від 27 лютого 2017 року скасовано питання про прийняття заяви Калановського про поновлення цивільної здатності передано на новий розгляд до суду першої інстанції. 27 квітня 2017 року Подільським районом
Павлі Фрагановського Володимира Володимировича, призначено справу до розгляду на 5 липня 2017 року. Ухвалив суді Сходянського суду міста Києва 5 липня 2017 року. Заяву Фрагановського Володимира Володимировича про повернення цивільної дієздатності фактично призупинив. Непогодження з такою ухвалою суду першої інстанції заявник Калиновський 27 липня 2017 року подав апеляційну скаргу, який присвятив ухвалу Подільського районного суду міста Києва 5 липня 2017 року скасувати, направити справу до суду першої інстанції для продовження розгляду. Апеляційну скаргу обґрунтовує тим, що заява Калиновського про залишення заяви без розгляду була подана до суду особою, яка не має на це відповідного процесуального права. Вказана заява була надана в судовому засіданні представником Київського психоневрологічного інтернату, який не є учасником справи. Передана до канцелярії Подільського районного суду міста Києва секретарем судового засідання Іванюк за вказівкою судді Романа, посилається на те, що заява про поновлення цивільної дієздатності була розглянута судом у відсутності представника органу опіки та піклування Подільського районного міста Києва державної адміністрації, що призвело до неповного засвідчення обставин справи та встановлення його дійсної волі як самика в даній справі щодо продовження розгляду цієї справи. Порушення вимог процесуального права судом не було розглянуто заяви про відвід судді Романа від участі в даній справі поданого ним з тих підстав, що указаний суддя розглядав цивільну справу, від 11 листопада 2013 року він був постановлено судове рішення про визнання його недієздатним. Зазначає також, що заява про залишення заяви про поновлення цивільної дієздатності без розгляду була підписана ним під психологічним тиском його опікуната представників Київського психоневрологічного інтернату, та не відповідає у дійсному виявленому висновку суду першої інстанції про те, що він не бажає продовження розгляду питання поновлення його цивільної дієздатності, не відповідає дійсним обставинам справи, а тому ухвала суду підлягає скасуванню як незаконно та необґрунтовано. Слухаємо, будь ласка, заяву Володимира Володимировича. Прибудете чи ваш представник до вас з'ясує? Частично, ваша честь, я согласен частично. Спокійно, адекватно відповідь на ваші питання. На основному я прошу. У нас до вас запитань немає. Ви скаргу підтримуєте апеляційно? Конечно. Підтримуєте. Представник, слухаємо, адвокат. Ваша честь. Пан Рогановський фактично сьогодні перший раз представ перед судом. Тобто його було позбавлено дієздатності, та всі перегляди його стану, які відбувалися до сьогодні, відбувалися за його відсутністю. Тобто, фактично, жодного разу суд не міг особисто висловити позицію пана Кагановського щодо цього, подивитись, в якому стані він перебуває, та вирішити питання, фактично, чи необхідне позбавлення дієздатності, а якщо у разі, якщо необхідно, чи необхідно позбавлення визнання його повністю недієздатним, чи можливе обмеження дієздатності лише в частині. Ми вважаємо, що подібна практика, вона протирічить міжнародній практиці Європейського суду, який... Представник, зупиніться, будь ласка, у нас зараз процесуальне питання. Залишення заяви без розгляду. Чисто процесуальна дія. Були підстави залишати без розгляду чи ні? Це ж не розгляд по суті. Ви зараз надаєте пояснення щодо захисту прав особи, поновлення його цивільної дієздатності. Дайте мені, будь ласка, закінчити. Я просто вам поясню, чому я почав саме з цього. Це має безпосереднє відношення до залишення заяви без розгляду. Тому я кажу, що в суді першої інстанції, коли розглядали питання про поновлення дієздатності, участь пана Кагановського в судовому засіданні була виключно необхідною. Без нього таке засідання не могло бути повним, воно не могло відповідати стандартам права на справедливий суд. В даному випадку суддя, який залишив цю заяву без розгляду, він розглядав питання щодо позбавлення дієздатності, тут мав певний конфлікт інтересів, тому що як міжнародні, так і національні стандарти, вони вимагають певну українською мовою незалежність і безсторонність суду, які розглядають, тобто незалежність і безсторонність такого перегляду. Що стосується безпосередньо обставин, коли була подана заява про від пана Кагановського про залишення його позовної заяви без розгляду,
тобто, за його версією подій, це відбулося саме через те, що на нього, в нього є певний конфлікт з його опікуном, і саме через від такого опікуна він був змушений підписати цю заяву. В будь-якому випадку питання вирішувати питання в судовому засіданні про залишення без розгляду такого роду заяв має відбуватися виключно, особливо враховуючи ці специфічні обставини, що пан Кагановський жодного разу не був присутній в суді, такі заяви мають вирішуватися виключно за його присутністю. Тобто перед тим, як вирішувати це питання, суд мав його вислухати особисто, його позицію щодо цього, а не посилатись на певні документи, які були отримані при невизначених обставинах. Тому ми вважаємо, що в даному випадку відбулися дуже серйозні порушення процесуальних прав пана Кагановського, і в його справі має відбутися розгляд поновлення дієздатності в суді першої інстанції, відкритому судовому засіданні за його участю. А рішення суду першої інстанції має бути скасовано. Дякую. Будь ласка, представники задовільні з процесу. Є якісь документи? Ще це підтримує попередні висновні позиції. Представниками також хочу додати, що оскаржуване рішення суду першої інстанції порушило право гарантовану Конституцію пана Кагановського доступу до суду і було розглянуто без його участі, як зазначив адвокат. Я хочу додати, що причиною такого стало і те, що йому було заборонено взагалі вихід з психоневрологічного інтернату, в якому зараз він перебуває, на тій підставі, що його опікун, який за законом має захищати його найкращий інтерес, написав заяву на ім'я керівника інтернату про те, щоб йому забороняли вихід. Це я хотів знати інформацію. Все у вас? Так, я можу тобі відповідати. Ви так скажете, якщо у вас ще є доповнення з письмовими доказами, які стосуються вказаного процесуального питання, знайомими учасниками, в межах того, що було у суді першої інстанції. Колеги, речі в повному обсязі, немає необхідності ці докази розслідувати. Заява є, яка подана, ви вважаєте, що це не є вільне волевиявлення. Порадившись на місці, закінчують. Колеги ухвалила закінчити з'ясування обставин справи, перевірку їх доказами, переходить до судових дебатів. Про яке рішення в судових дебатах просить заявник Кагановський Володимир Володимирович? Бачите, це вкратце. Ну, поскольку по-настоящий день буде напряжение дітям, по-настоящий день, у меня серьезный конфликт с моим родным братом, опекуном Кагановским Владимиром, Игорем Владимиром, который вообще ни в чем не заинтересован. Он не заинтересован в возобновлении дееспособности. Он ни в чем вообще не заинтересован и в дальнейшем. То есть он мне вообще практически моей судьбой заниматься не хочет. Ви просите вашу скаргу задовольнити, так? Совершенно. Слухаємо адвоката. Так, ваше честь, ми просимо задовольнити скаргу і скасувати ухвалу Подільського районного суду міста Києва від 5 липня 2017 року у даній справі і направити справу на розгляд суду першого. Дякую, представник. Колеги, де ви речі? Прошу встати. Я не знаю, что это.
Я для кінця поняла, що нас будуть на 99%. Прошу встати. Спасибо, Ваше честь. Ну, ласка. Не мазать. Ну,